Інклюзивна гончарна майстерня від сьогодні працює у Краматорську. Її керівниця Наталя Слободян виграла міні-грант від благодійного фонду «Карітас Краматорськ». За отримані гроші закупила обладнання. Перший урок бачили журналісти Суспільного. Опа! Клас? Да. Тепер треба пальчики, от сюди ми пальчики вверх, отак от і вирівнюємо тепер пірамідку. Так на гончарному колі майстриня Наталя вчить дітей працювати з глиною. Ці заняття, каже, розвивають творчість та дрібну моторику рук. У багатьох дітей проблеми з цим, з мелкою моторикою. Навіть от, ну, от руки рівно поставити, у них вони з'їжджають, вони їх не відчувають, плохо відчувають руки. В дальнейшем це дуже сильно допомагає при учебі в школі, тобто вони зможуть краще писати, у них почерк міняється. Наталя гончарною майстерністю займається з дітьми від 4 років. Семирічна Ганна з глиною працює вперше. Класно. А що відчуваєш? Таку демократу таку. Сьогодні на занятті зо 20 дітей. Поки одні працюють на гончарному колі, інші ліплять із глини руками. 11-річному Сашко у процесі допомагає мама Тетяна. Получилась у нас поки от така лягушка. Делаємо тут, пытаемся кувшинки зробити. Це хорошо розвиває, якщо у діток дуже плохо пальчики працюють. Достатньо неплохо от моторику хорошо розвивати мышцы. Вот, на, Санечка, возьми глину, помни, пожалуйста, сделай вот так вот. Вот, вот, глина нагревается, и они начинают мышцы работать. Вот, еще вторую ручку бери, вот, вот так делаем, вот, молодец. И развиваем. Та-да! Хорошо, интересно и деткам как бы полезно. Це заняття у бібліотеці імені Чехова провели вперше. Інклюзивну гончарну майстерню Наталя відкрила за благодійні гроші. Виграла міні-грант на обладнання від благодійного фонду «Карітас Краматорськ». 20 400. На ці гроші ми закупили гончарні круги. Цей найдорожчий, це 9 500. Ще у нас 2 круги по 6 тисяч. Кружок інклюзивний, тобто він для абсолютно всіх дітей. У нас всі діти рівні. Я буду займатися всіми дітьми. Для мене нет таких преград. Ми вибираємо тих людей, котрі мають такі ініціативи, які хочуть міняти своїм знанням, вмінням ділитися з дітьми, з людьми. І саме на це направлені та програма міні-грантів, яка зараз є і працює в нашому Карітасі Краматорському. Саме ця майстерня дуже нас зацікавила, тому що таких подібних у нас в Краматорську немає. Відвідувати цю гончарну майстерню діти зможуть безкоштовно щосуботи. Наступного тижня ще одну таку ж Наталя відкриватиме у 8-й школі. Там працюватиме 2 рази на тиждень. Надія Задорожня, Михайло Мураль. Новини на Суспільному.